Історія морської піхоти сягає своїм корінням у сиву давнину і нерозривно пов'язана з зародженням військових флотів. Але у часи стародавнього світу військово-морське мистецтво майже не розрізняло матросів і солдат на військовому кораблі. На стародавніх асирійських та фінікійських барельєфах є зображення військових суден, на верхній палубі яких знаходяться воїни, які, вірогідно, все ж були першими морськими піхотинцями. У стародавній Греції морські піхотинці були нечисельними і називалися епібатами, маючи аналогічне або полегшене озброєння звичайних піхотинців. Під час морського бою вони билися на палубах кораблів, а потім переслідували розбитого супротивника на суходолі. Перше ж офіційно задокументоване застосування морської піхоти відзначається під час пунічних воєн між римлянами і карфагенянами у 260 році до нашої ери. На відміну від поширеної в античну епоху військової тактики корабельного тарану, якій надавали перевагу карфагеняни та греки, римляни вирішили брати ворожі кораблі на абордаж. Для цього, крім абордажних містків з гаком воронів, були сформовані загони маніпулярів морської абордажної піхоти. Це переломило хід пунічної війни. Саме маніпулярії неодноразово вирішували долю морських битв захопленням суден супротивника, і їх почали активно використовувати для десантних операцій. У середньовіччя найбільш відомими морськими піхотинцями, безперечно, були вікінги, яких на Русі називали варягами. Скандинави широко використовували кораблі для рейдів на прибережні поселення річок, морів та озер. Наступ із моря для них довго був їх головним, а то й єдиним способом бойових дій. А відтак вони володіли неперевершеною для свого часу тактикою десантування. Тому не дивно, що вже перші київські князі, що мали тісні зв'язки з варягами Асколь та Дір, у 860 році спорядили цілу бойову флотилію, яка спустилася вниз Дніпром, перетнула Чорне море і дісталася до столиці Візантійської імперії Царгорода, нинішній Стамбул. Згодом, у 907 році, уже під командуванням князя Олега, руси зненацька висадили великий морський десант перед Царгородом та захопили його передмістя, попри усі спроби імперської армії та флоту йому завадити. Налякані візантійці відкупилися від Олега, а той прибив власний щит на вхідній брамі. Як бачимо, давньоруська морська піхота з успіхом змогла протистояти одній із найкращих армій тогочасної Європи. Найбільша ж і найвідоміша десантна операція середньовіччя – нормандське завоювання Англії у 166 році. Нащадки тих самих вікінгів-нормани, спираючись на досвід предків, зібрали флот у понад 600 кораблів і успішно висадились на побережжя Англії. Їх 20-тисячне військо включало навіть важку кіноту. Загалом, до настання епохи потужних вітрильників, озброєних артилерією, морська піхота в основному використовувалася як абордажні команди і забезпечувала висадку десанту, нерідко стаючи при цьому його частиною, так як діяла за принципом «солдат воює на суші». Такий же підхід характерний для інших висадок середньовіччя, наприклад, турків і венеціанців на Середземному морі. Хоча під час Столітньої війни і французи, і англійці саме за рахунок морських піхотинців здійснювали успішні висадки та рейди на ворожі території. У епоху вітрильників основним призначенням морської піхоти все ще вважався абордаж. Таке уявлення прямо випливало з ідеї про верховенство бит лінійних флотів, озброєних гарматами. Десантні операції ж розглядались як побічний продукт війни на морі. При цьому, якщо порахувати витрачені ними зусилля морської піхоти, як мінімум дорівнювали зусиллям в морській битві. Адже піхота вже почала активно використовувати легкі корабельні гармати, що стояли поверх борту. Їх знімали і використовували як десантні гармати. Яскравим прикладом дій морської піхоти є походи козаків. Перша офіційна згадка про їх дії відноситься до 1492 року. Тоді запорожці під тягиною на Дніпрі, на території сучасної Херсонщини, успішно взяли на абордаж турецьку бойову галеру. Протягом 100 років з того часу козаки здійснили чимало вдалих морських походів і десантувань, перемагаючи ворогів. Було звільнено тисячі українських бранців і захоплено чимало ворожих фортець і суден.
окремою славетною сторінкою в історії української морської піхоти стоять походи козаків під проводом легендарного Петра Конашевича Сагайдачного. Протягом 1609-1615 років козацькі флотилії наводили жах не тільки на турецькі фортеці, а й на сам Стамбул. Так європейські хроністи згадували, що султан і його флот нічого не можуть вдіяти проти козаків, а українці контролюють Чорне море. Але справжнім тріумфом козацької звитяги стала Хотинська битва 1621 року. Без перебільшення, саме завдяки козакам гетьмана Сагайдачного польське військо зуміло перемогти війська Османської імперії. Крім бойових дій у полі, під час багатоденної Хотинської битви козаки, як справжні морські піхотинці, успішно форсували Дністер та здобули 2000-ну османську залогу, яка охороняла нещодавно збудований міст. Загалом 16-17 століття можна з впевненістю назвати часом, коли морська піхота почала шануватися як грізна сила і відокремлюватися у окремий унікальний рід військ. Так підрозділи морської піхоти офіційно були засновані в 1537 році Карлосом I іспанським, що робить іспанську морську піхоту найстарішою морською піхотою, що існує у світі. Саме іспанська морська піхота у 1595 році під час англо-іспанської війни провела десантну операцію у англійському Корнуолі. Згодом у 1667 році уже голландці під час війни проти англійців проведуть блискавичний зухвалий напад на англійський Медвей. Тоді підрозділи морської піхоти, створені адміралом Міхалом Рюйтером, знищили у порту значну частину англійського флоту та запаси зброї і продовольства. Тому не дивно, що вже в 18 столітті, віддаючи належне морській піхоті, все більше держав створюють її окремі підрозділи. Визнала важливість морської піхоти і Британія. Британські морпіхи носили загальноармійські червоні мундири, а усі кораблі Королівського флоту мали постійні загони морської піхоти. Для прикладу, на 74 гарматному лінійному кораблі розміщувався загін із 136 морпіхів під командуванням капітана, лейтенанта і двох або трьох сержантів. Королівські морські піхотинці виконували дві основні функції – ударної сили при абордажі, а якщо не доходило до абордажу, вони грали роль снайперів. Під час десантів та диверсій поза кораблем вони становили ядро десантної партії. Подібним чином, з невеликими відмінностями, формулювали свою морську піхоту у той час Французька Республіка і молоді Сполучені Штати. У цей же час, не дивлячись на домінування великих вітрильних флотів, українці продовжували, володіючи своєю унікальною тактикою, рейдувати на чайках Чорним морем, наводячи жах на османів. Так, у 1771 році козаки під командуванням полковника Якова Сідловського здійснили вдалий рейд по турецьким фортецям. Тож, як бачимо, створення морської піхоти ясно вказує на те, що з розвитком воєнного мистецтва і озброєння виникла закономірна необхідність спеціального роду військ, відмінно від армії та флоту. Загалом, до Першої світової війни у більшості провідних країн тогочасного світу склалося стійке уявлення про морську піхоту як інструмент колоніальної війни. Цьому послужили ціле століття малих колоніальних експедицій Британії, Сполучених Штатів, Іспанії та відсутність великих заморських воєн. Саме в той час морська піхота цих країн з успіхом проводила невеликі десантні операції та рейди проти більш технічно відсталих у воєнному плані супротивників. Тому не дивно, що під час Першої світової війни неповноцінність такого підходу катастрофічно виявилась в ході Дарданельської десантної операції при Галіполі. Повна зневага критичним елементом висадки призвела до величезних втрат британської армії на плацдармі і провалу кампанії та евакуації. Відносно успішними були британська висадка морської піхоти в Зебрюгге у 1918 році та німецька висадка на Мундзунських островах. Але частковий успіх цих операцій було досягнуто за рахунок здібностей та ініціативи окремих командирів. Нагальним питанням залишалась відсутність повноцінних сил та засобів, як спеціалізованих військ у морської піхоти, її організація та доктрина. Закінчення Першої світової війни і крах могутніх імперій дав поштовх до визвольної боротьби України. Саме на цей час нашій історії припадає офіційне
народження української морської піхоти. Це відбулося 23 травня 1918 року, коли верховний воєвода української армії флоту гетьман Павло Скоропадський видав указ по морському відомству про початок формування бригад морської піхоти у складі 3 полків для несення служби. Для морської піхоти було розроблено окремий однострій і прапор. Пізніше, у 90-ті роки ХХ століття, саме цей прапор морської піхоти стане відзнакою військово-морських сил нової незалежної української держави. Полки морської піхоти в той час базувалися: перший у Одесі, другий у Миколаєві, третій у Херсоні. Одночасно було сформовано й 3 ескадрони морської кінноти, з яких перший окремий ескадрон перебував в Одесі, другий в Очакові, третій в Перекопі. Після падіння гетьманату у грудні 1918 року морським міністром директорії Української Народної Республіки став контрадмірал Михайло Білинський. За його наказом навесні 1919 року в Коломиї розпочалось формування першого і другого гуцульських полків морської піхоти. Морські піхотинці приймали участь у багатьох визначних битвах та воєнних операціях визвольних змагань та брали участь у 2 зимових походах. Багато з них загинуло з витяжною смертю за свободу і незалежність вітчизни. Загинув у бою під час другого зимового походу і Михайло Білинський, до останнього командуючи морськими піхотинцями як справжній командир. Його ім'я зараз носить 36-та окрема бригада морської піхоти командуванням морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України. До Другої світової війни, враховуючи провальний досвід Галіполі, у більшості провідних держав дійшли висновку, що військові операції морської піхоти є особливим видом бойових дій, що вимагає спеціалізованих військ, що повинні мати унікальні можливості та підготовку. Виявили, що морський піхотинець – це не зовсім солдат, просто посаджений на корабель. Важливим питанням стала і узгоджена підтримка дій морської піхоти флотом, авіацією та всіми іншими силами та засобами. У ході Другої світової війни морська піхота перестала бути власне піхотою. Вона отримала власну артилерію, танки, авіацію, інженерні та диверсійні частини і навіть парашутні батальйони. Таким чином, морська піхота остаточно утвердилася у ролі фахівця з морських десантних операцій. Загальновідомі британські командос, до речі, були створені в більшості саме з морських піхотинців-ветеранів Першої світової війни. Найбільші з морських десантних операцій відбулися на Тихому океані та у Західній Європі. Історики Другої світової війни оцінюють їх як один із 5 головних елементів перемоги на морі. Під час Холодної війни морська піхота західних країн брала участь у більшості локальних конфліктів та воєн. Так, британська морська піхота застосовувалася в Індонезії. Сполучені Штати, Великобританія та Австралія посилала військові частини до Кореї. Британська та французька морська піхота брала участь у Суецькій кризі. Американська морська піхота широко застосовувалась у В'єтнамі, Іраці та Афганістані. Британська морська піхота була основною силою у наземній частині Фолклендської війни. Радянська ж морська піхота, у складі якої були тисячі українців, регулярно робила далекі походи на кораблях військово-морського флоту. Радянський Союз розпався, і незалежна Україна почала відроджувати славетні традиції української морської піхоти. Після створення військово-морських сил України в 1993 році в Севастополі був сформований перший окремий батальйон морської піхоти, в який були зараховані кращі офіцери Чорноморського флоту, які виявили бажання служити Україні. У грудні 2013 року в Керчі був сформований ще один 501 батальйон морської піхоти. Згодом перший батальйон було переведено на постійне місце дислокації до Феодосії. Українські морські піхотинці тоді приймали активну участь у міжнародних навчаннях та антитерористичних і спеціальних операціях сил НАТО. На початку березня 2014 року під час українсько-російського конфлікту в Автономній Республіці Крим військова частина 1-го окремого батальйону морської піхоти була заблокована російськими військовими зеленими чоловічками, що вимагали здати зброю та боєприпаси. Українські військові відмовилися виконати ці вимоги, а командир батальйону Дмитро Делятицький повідомив, що він та усі його підлеглі залишаються вірними присязі народу України. Побіда буде за нами, пусть вона буде ідеологічна, моральна, але все одно ми вже виграли.
Після анексії Криму була сформована 36-та окрема бригада морської піхоти. Із числа особового складу військових частин, що залишилися вірними військовій присязі народу України. Її командиром був призначений підполковник Дмитро Делятицький. У вересні 2014 року ротно-тактична група 36-ї окремої бригади морської піхоти вирушила для виконання бойових завдань на Маріупольський напрямок. Після анексії Криму морські піхотинці були передислоковані в Миколаїв та Одесу, а командування Збройних сил України відрядило їх до зони проведення антитерористичної операції, де вони брали участь в боях в Широкіному, Гнутовому, Павлополі. Згодом за морпіхами закріпили частину фронту в районі Маріуполя, а також майже 2700 кілометрів берегових ліній Чорного та Азовського морів. На початку 2018 року командування Збройних сил України змінило структуру військово-морських сил відповідно до стандартів НАТО. Реформа передбачала додатковий набір морпіхів та створення окремого командування морської піхоти України. У травні того ж року генерал Юрій Содоль став командувачем морпіхів, а нову бригаду морської піхоти України сформували на базі 137-го окремого батальйону. На практиці це означало збільшення особового складу підрозділів аж в четверо. Одну сучасну військову базу для морпіхів звели в Одеській області, іншу – під Маріуполем. Для морпіхів закупили партію броньованих автомобілів «Варта» і кілька десятків сучасних БТР-амфібій. 23 травня 2018 року президент України на урочистій церемонії у Миколаєві вручив морським піхотинцям нові берети «Барви морської хвилі». Нові берети отримали командири бригад і батальйонів. Далі одночасно чорні берети на берети кольору морської хвилі змінили морпіхи на бойових позиціях і на місцях служби – від окопів поблизу Широкіно до кордону з тимчасово окупованою територією Криму. Також президент вручив бойовий прапор командуванням морської піхоти. Так почалася нова сторінка славетної історії українських морпіхів. У новій морській піхоті не залишилося нічого від радянської армії. Підрозділи називались тепер на честь українських історичних військових діячів, а морські піхотинці України почали брати активну участь у спільних тренуваннях з військовиками країн-партнерів НАТО, вивчати і випробовувати нові зразки зброї та спорядження. Морська піхота України станом на початок повномасштабної російської агресії налічувала близько 7 тисяч бійців із 3 бригад, 1 полку та 1 батальйону. Морпіхи без перебільшення показали себе як один із найстійкіших родів військ під час цієї війни. Адже не дарма знак морської піхоти України символізує завдання, які виконує морська піхота на морі, на суходолі та у повітрі. На ньому зображено якір, крила та меч гетьмана Сагайдачного. Цим лицарським мечем з королівської зброярні король Речі Посполитої нагородив за мужність козацького гетьмана, що зупинив ворожу навалу на Європу. Історія цього меча сягає далеко 13 століття. Саме тоді, у 1426 році, цей меч був подарований засновнику Речі Посполитої, королю польському і великому князю литовському та руському Володиславу II Ягайло, лицарями з міста Хелмно. Це був знак шани на честь великої перемоги над могутнім загарбником, якого зупинив король Тевтонським орденом. Через 200 років меч отримав друге життя. Оздоблений у стилі пізньої італійського ренесансу, він був вручений гетьману Сагайдачному. Так і українська морська піхота, що зродилася у 1918 році, отримала друге життя через 100 років, як загартований меч, що увібрав усю міць, мужність і звитягу поколінь українських воїнів та героїв. Адже меч святого благовірного гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного перш за все є символом головної місії справжнього воїна-морпіха – оборони рідної землі від будь-якого загарбника. І сьогодні, вірні славетним бойовим традиціям предків, морпіхи України, кожен з яких носить з собою меч гетьмана, щохвилини здобувають загальносвітове визнання у переможних битвах російсько-української війни. Війни, у полум'ї якої народжується нова Україна, вільна, демократична, потужна, єдина держава. Морська піхота України. Вірний завжди!